Вже місяць Дніпро намагається оговтатися від жахіття, яке стало реальністю. 14 січня російська ракета забрала плани, спогади та життя. Тоді через трагедію в місті оголосили триденну жалобу. Однак від втрат серце крається й досі. Як пройшов цей чорний день довжиною у місяць, як почувають себе постраждалі та що зараз на місці теракту – далі у сюжеті. Місяць тому життя багатьох перевернулося з ніг на голову, а ще з півсотні обірвалося назавжди. Ребята, це піздець, нет під'їзду. Просто нет під'їзду. 14 січня – Дніпро, вихідний. Чи міг хтось подумати, що ця дата назавжди стане чорним днем у календарі? Поки невинні люди проводили свій святковий вихідний у колі сім'ї, друзів та рідних, клята ворожа ракета вже цілилася руйнувати будинок, долі та життя. Це перші хвилини трагедії, яка забрала у вічність 46 людей. А ще майже сотня з тяжкими пораненнями дивом врятувалася, як і 9-річна Мирослава. В момент вибуху дівчинка була на вулиці. Вона сказала: «Мама, я не вмію швидко бігати, я не змогла убіжати від дому». Вона пам'ятає, як він на неї падав, вона пам'ятає молодого чоловіка, який доставав її з-під обломків. І якраз все балконы, все окна повылетали на ее комнату, на ее диванчик. Не дай бог бы она была в комнате, ее бы могло и не быть. Дівчинка вже місяць прикута до лікарняного ліжка. У неї перебиті ніжки. Окрім страху та нічних кошмарів, які почали переслідувати її після вибуху, Мирославі довелося перенести не одну болісну процедуру та вже кілька операцій. Але попереду ще довге лікування та реабілітація. У неї два переломи бедра и рваная рана на ножке. Все процедуры делает, старается садиться, тяжело это дается, но психует, садится. Майже 3 доби тривала рятувальна операція. Кожна її хвилина – ще одна надія зберегти чиєсь життя. Сотні пожежників, правоохоронців, комунальників, волонтерів та містян об'єдналися разом проти страшного горя. Однак збитки суттєві. Без даху над головою сотні дніпрян. Вщент зруйновано 2 під'їзди та близько 2 сотні квартир перетворилися на пил та попіл. Пані Вікторія мешкає у будинку напроти. Її вікна виходять на ту саму багатоповерхівку. І весь місяць в голові жінки одне питання – чому? Чомусь саме цей під'їзд, чомусь ця родина. Ми спілкувалися з постраждалими. Дуже багато інформації, історії кажуть, що буквально би там 5-10 метрів, і можливо б не так багато людей постраждало, якби це там в ліс, на дорогу, кудись. Від цього дуже сумно. Стояти осторонь та давати горю поглинути себе повністю жінка не змогла. Відтак, вже за декілька годин після трагедії рушила на допомогу в центр єднання. Його одразу після удару розгорнули в приміщенні комунального дитячо-юнацького центру. Хтось приносив продукти, хтось приносив теплі речі, ковдри, чай, хтось просто приходив для того, щоб надати свою допомогу. У нас був величезний список людей, які готові були просто приходити або розвантажувати, або відвозити. І така допомога не стала зайвою. Адже уже в перші години дніпряни прийшли за теплими речами та їжею. Продовжують звертатися за допомогою і досі. 2-3 тижні надходили люди, які постраждали, вибити вікна, в зрівнянні незначні такі поранення. А от четвертий тиждень почали приходити люди, які втратили своїх рідних. І для мене був 4-й тиждень найтяжеліший, тяжкий. Всередині будинку, в який ще повернуться люди, щодня працює до 5 будівельних бригад. Ремонтники замінюють розбиті двері та вікна. Вже відновили 900 вікон та близько 5000 ще на черзі. Вже є висновок експертизи. Ми отримали, згідно цього висновку, 2-й і 3-й під'їзди. Вони відновлюватися не будуть і не підлежать відновленню. Тобто 1-й під'їзд, він 99% того, что он будет жилым, то есть там будет продолжаться работа по остеклению окон. Как только завод отдаст нам окна, то 2 недели мы их установим. Говорять, час лікує. Але та біль, яку принесла ворожа ракета у Дніпро 14 січня, загоюватиметься дуже довго, можливо, і все життя. Однак в такій миті ми повинні як ніколи триматися разом, адже тільки об'єднавшись в одне ціле, зможемо подолати ворога. Дарія Пшениша, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».